6 років посилених тренувань та здорове харчування, без шоколадок та вуглеводів. І сьогодні тіло Станіслава виглядає ось так. Людина має бути закалена. Хлопець тренується, не покладаючи рук. З допомогою свого тіла прославив Закарпаття на всю Західну Україну. Адже здобув першість у західному чемпіонаті з бодібілдингу, а також став віце-призером у чемпіонаті України. Звісно, той Арнольд Шварценеггер, якби всіх вдохновляв в дитинстві, якби попробував тим займатися, воно пішло і якби сподобалося. Ну і поперло. Не можна їсти, допустимо, ні мучного, ні сладкого. І то важко досить, але якби досягнення головне. Однак, якщо для чоловіків тягати гирі та набирати м'язову масу – звична справа, то серед жінок це не таке поширене явище. Однак Юлія розповідає, у жінок більше сили волі, тому їх успішність у цьому в рази краща. Принаймні, Юлія це довела, як мінімум, своєю першістю на всеукраїнському рівні. Чемпіонат України був. Где я стала абсолютной чемпионкой Украины? Ну, 7 лет я занимаюсь, да. Но серьезная подготовка – это, наверное, года 3-3,5, где-то так. А, не знаю, женщины достаточно выносливые и сильные, на самом деле, даже иногда сильнее, чем мужчины. И уже эмоции, так поскорее бы все это закончилось, да, поскорее бы выйти. А, на самом деле, уже сцена, уже это уже не соревнование. Почему? Потому что соревнуешься ты в течение 4 месяцев, когда подготовки, сушишься. Якщо говорити в загальному про бодібілдинг, то цьогоріч закарпатські спортсмени продемонстрували себе якнайкраще. З різних видів змагань вибороли для області 9 медалей. Їх нагородили преміями, подарунками та грамотами. Ми принесли своїй області 9 медалей. 9 медалей, крім цих 9 медалей, у нас є абсолютна чемпіонка України Юлія Гомуш і віце-чемпіон України – це Станіслав Бубненков, які принесли фактично нам на рівні України 2 високих медалі. Представники федерації кажуть, радіють, адже бодібілдинг набуває широкої популярності як серед чоловіків, так і серед жінок. Однак підготовка до змагань – це виснажливі тренування, спеціальне харчування, що веде за собою значні витрати. Тому без спонсорської допомоги ніяк. Сьогодні Закарпатська обласна організація політичної партії «Наш край» вітає переможців змагань бодібілдинга Закарпатської області. І в майбутньому також сподіваємося на те, що ми будемо підтримувати і всіляко допомагати нашій обласній федерації. Що ж, попереду у спортсменів весняні змагання. Це значить виснажливі тренування та сподівання на успіхи і нагороди.